Христос народився. Хотів би почати цю проповідь з одного питання. Чи були у вас на початку повномасштабного вторгнення подібні думки? Одразу зізнаюсь, у мене вони були. Що ось гаразд, за 3 дні їм не вдалося реалізувати свої плани. Пройде, можливо, тиждень, декілька тижнів. Вони, зрозумівши, що тут їх ніхто не чекає, повернуться назад. Декілька тижнів не спрацювали, пройде декілька місяців, от до кінця весни, от точно вже їх тут не буде. Ну, до кінця весни, осінь, теж якось під питанням, ну, дай Бог зиму цю пережити, Бог дякував, пережили. І от з весною вони підуть. Через тиждень вже буде 2 роки повномасштабного вторгнення. Свого часу вони неодмінно підуть, амінь. 2 роки – це багато, чи не так? 2 роки повномасштабного вторгнення і 10 років загалом війни. Питання полягає в тому, нехай воно буде без відповіді вслух, що має статися, аби оці наші уявлення, це наше бажання, сталося реальністю. Адже ну, багато хто сьогодні вже може казати, міркувати про те, що... Під питанням стоїть про те, що взагалі вернути навіть території станом 23 лютого, мовчати вже і раніше. Якось воно так не все позитивно виглядає, можливо, як хотілося б. І ось що має статися, аби наше бажання, наше уявлення стало реальністю? Насправді це питання вже містить в собі відповідь. Щось має статися. Мають бути якісь зміни в чомусь, десь, в когось. І от трошки про зміни саме хотів би сьогодні поміркувати. Разом. Зачитаю одну історію. Вона написана в 3 місцях писань, точніше, вся ця історія написана в 3 місцях писань. Це «Дії святих апостолів», 13 розділ, 13 вірш. Я так, коли проходив до катедри, не побачив, в кого є паперова Біблія, ну, крім, звичайно, Миколи Димировича, Ігора, але в кого я хотів би, щоб ви відкрили разом зі мною, можливо, електронно, теж буде добре. Отже, «Дії 13.13». Відпливши з Пафи, ті, хто були з Павлом, прийшли до Пергії Памфилійської, і Іванже, відлучившись від них, повернувся в Єрусалим. 2 розділами пізніше, 15 розділ, 36 вірш. А через декілька днів Павло сказав Варнаві, «Ходімо знову відвідаємо братів у всіх містах, де ми проповідували Господнє Слово, щоб побачити, як поживають». Варнава забажав узяти з собою Івана, призваного Марком, а Павло вважав за краще не брати того, хто покинув їх у Памфилії і не пішов разом з ними на працю. І постала незгода, так що розійшлися вони один з одним. Варнава, взявши Марка, відплив до Кіпру, а Павло, переданий братам благодаті Божій, вибравши силу, пішов. І останнє місце писання, воно записане в... посланні до Тимофія в 2 посланні, 4 розділ, 11 вірш. Це Павло пише. «Зі мною лише Лука. Візьми Марка, приведи зі собою, бо він мені дуже потрібний для служіння». У всіх цих 3 місць писань є одна і та сама дієва особа – це Марк. Ну, Іван призваний Марком, це одна людина – Марк. І ось, що цікаво, спочатку Марк покидає їх, так досить трапливо, можливо, так, не знаю, підставляючи їх досить несподівано. Може це і можна назвати некрасиво так. Що навіть потім, коли Павло збирається у 2-ту свою подорож, він каже, нам не потрібно брати того, хто нас минулого разу так ну, підставив або ж як. Що навіть незгода між ними постала. Натомість, ось в кінці свого життя, Павло пише, приведи мені цього Марка до мене, він мені потрібен для служіння. Наприкінці життя люди, ну, переважно принаймні, не кличуть до себе людей, які, можливо, десь там раз бачились в житті, або дальні знайомі, далекі там родичі. Зазвичай в кінці життя люди до себе кличуть найближчих, найрідніших, ті, кому, ті, хто для них справді є цінними. І ось Павло кличе до себе Марка. Насправді, висновок в цій історії набагато раніше, аніж, можливо, очікується. Тому що
життя Марка, от між цими двома подіями, не дуже описане в Біблії. За деякими дослідженнями, він, певно, був у Єгипті, там заснував церкву. Але так, за дослідженнями, в Біблії це прямо не написано. Але висновок полягає в тому, що всі ми не маємо бути на місці. Всі ми маємо змінюватись. Спочатку Марк був такий, потім пройшов якийсь час, і Павло вже його кличе до себе в кінці життя, тому що він потрібний, він може бути корисним йому. Всі ми маємо змінюватись, нам потрібні зміни. Ніхто не має лишатись на місці. Якщо не помиляюсь, Джон Максвелл в одній зі своїх книг написав таку цитату, ну, я коли читав, вона мене ж так змусила на мить відірватися від наступного. «Змінюйся або помри». Достатньо радикально, і якщо дати цей вибір людині, то людина, як мінімум, піде від зворотнього, не бажаючи помирати, ну, вибере вже зміни. Ось. І це, насправді, є певний сенс у цьому, тому що ми потребуємо змін. Загалом, чи люди змінюються? Давайте поміркуємо про наш характер. Хтось може казати, що от характер людини не змінюється, обставина так, характер ні. Але чи він може змінюватись? Ну, я вважаю, що багато людей просто не хочуть змінюватись. Адже як-не-як зміни, це завжди дискомфорт. Це коли ми виходимо з зони комфорту, це те, що нам з часом, можливо, з певним часом, можливо, трошки незручно є. Це ну, завжди певний виклик собі такий, дисципліна як-не-як. Ось. Невіруючі люди взагалі, ну, певно, вони не можуть постійно бути в цьому русі правильних змін, тому що вони можуть ставити собі правильні принципи, ну, такі загалом моральні, можуть мати гарне виховання. Але все рівно, рано чи пізно, гріховна натура, вона проявить себе. І, ну, можу дати такий простий приклад. Людина могла так правильно себе, ну, не знаю, змінювати тим, що там не лаєтесь, але якась одна ситуація, яка може десь її зачепить, і людина все, що руками, так скажімо, стримувала, може вилити це. Ось. Натомість ми, віруючі люди, маємо оцей Божий потенціал бути завжди в правильних змінах, завжди змінюватися в цьому правильному русі, не спиняючись. Це насправді просто аналізується. Ось візьмемо якісь прості речі. Наприклад, до прикладу, я рік тому, ось, ну, уявімо, там, був досить роздратований на якісь обставини. Мені слід проаналізувати, чи я залишився таким самим зараз. Якщо я так само, ну, негативно реагую на якісь речі, невиправдано. Якщо так само є певні речі, котрі неправильні в мені залишились так само, як і рік назад, то, певно, мені варто дещо переоцінити, переосмислити, поставити собі якісь цілі, зробити висновки. Якщо я рік назад був роздратований, сьогодні вже помічаю, що менше, або взагалі, наприклад, ні, ну, подякувати Богові і шукати далі, що мені ще потрібно змінювати. Ми зазвичай готові, ну, ми, люди, по своїй натурі, по своїй суті, готові змінити, просто перевернути догори дригом всіх і все навколо, а лише потім, можливо, і це не факт, змінити самим. Коли нам щось не подобається, коли ми бачимо проблему, ми завжди схильні в першу чергу шукати причину в іншому, схильні змінити інших, схильні вказати, як іншим робити, а потім вже намагатися, ну, і то, можливо, намагатися шукати щось собі. Можливо, ми були, не знаю, цим, що стало, можливо, ми стали тим, що зробило якусь річ нехорошою. Ми всі хочемо змін, але в першу чергу хочемо змін в інших. Натомість ідея полягає в тому, що нам слід в першу чергу самим змінюватись. Так, в Луки написано, в 6 розділі Луки, так само це і в Матвія написано, Ісусові слова, де він каже 6:41. Луки 6:41. «Чому бачиш скалку, яка в оці брата твого, а клодика в тему оці не помічаєш? Або як можеш сказати братові своєму: брате, дозволь, я вийму скалку з твого ока, а не бачиш тієї клоди, яка в твоєму оці? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата свого». Це цікаве місце тим, що мова йде не про одноразову дію. Це не буде працювати так, що я один раз в собі щось виправлю і зможу тепер всім до кінця життя розповідати, що хто має робити і всіх виправляти.
Це якраз цікаве тим, що це постійний процес, це постійний рух. Коли я постійно буду перебувати в зміні, коли я постійно буду вдосконалюватися, ну, безумовно, в Божу подобу, безумовно, в Його образ, коли завжди буду вивчати себе, пізнавати свої, можливо, недоліки і виправляти їх, тоді я знатиму, як іншим допомогти в певних ситуаціях. Врешті, я почав з вітання «Христос народився». Давайте поміркуємо про цю подію в тому сенсі, що у фізичному світі, ну саме в моменті, тоді небагато що змінилося. Ну, ця подія так от прямолінійно була дотична до пастухів, Йосипа, Марії, там ще хтось, там, хто в храмі були і так далі. Але багатьох вона не змінила саме в моменті, от в фізичному світі. Натомість, наскільки вона сколихнула духовний світ, наскільки це стало такою кульмінацією, взагалі, історії людства, наскільки це змінило все, змінило принципи, що, врешті потім і в фізичному світі вже цю подію почали окремо згадувати, настільки окремо, що і руки рахують до неї, після неї. Це ж те, що змінило, те, що стало щось таким неймовірним, масштабним. Ну, повторюю, що навіть, як би намагалися, сьогодні всі, навіть які, можливо, не віруючі, але вони досить гарно знають сенс Різдва і в чому воно полягає. Ось тоді Ісус прийшов задля того, щоб змінити людей. Сьогодні Він делегує це нам. Ісус довірив своїй церкві змінювати людей. Безумовно, саму зміну робить Він, Духом Своїм Святим. Але Він робить це, використовуючи нас. Це наше покликання. І ось ми молилися, згадували про Україну. Україна потребує змін, хіба ні? В багатьох сферах, а радше в усіх навіть. Куди не глянеш, і при тому об'єктивно, справді, є що змінювати. Але хто ж ці зміни запровадить в хорошу сторону, як не ми, віруючі? Хто зможе правильно поставити пріоритети? Кажу в країні загалом, але це і локально стосується, не знаю, в роботи, сім'ї, особистого життя. Лише ми, віруючі, маючи Боже розуміння, маючи Божу мудрість і народження згори, здатні правильно усвідомлювати речі, здатні правильно ставити авторитети, розуміти, що добре, що недобре, і здатні робити ці зміни в хорошу сторону. І ось, якщо я буду змінюватись, буде змінюватись церква. Церква буде, буде змінюватись не в розумінні того, що вона рухається кардинально не в правильному напрямку. Ні. Зміниться не лише там розвертання на 180 градусів. Зміниться, в принципі, вдосконалення. В принципі, зріст життя. Ось, буде змінюватись я, буде змінюватись церква. Помісна церква. Буде змінюватись помісна церква, буде змінюватись церква Києва. Потім церква України. Врешті, буде змінюватись і країна, вся Україна. Цікаво ще, так наостанок зауважу, що я певен на тому, що для кожного з нас Бог має своє передбачення, свою історію, свій план. Кожного по-різному, для когось це десь можливо бути єпископом, пастором, в когось це бути служінні сиру, там, наприклад, віддати своє життя все цьому, іншому чимось. Але всі ці передбачення, вони об'єднані однією ідеєю того, щоб ми були світлом, щоб ми досягали людей і навертали їх до Бога. Але Боже передбачення стосовно нашого життя в першу чергу полягає в тому, щоб Він мав особисту справу з нами. Бог в першу чергу буде працювати разом з нами, буде змінювати нас, а потім буде вже через нас працювати в інших. І це так само, це не одноразовий процес, це завжди протягом усього життя. Бог працює з нами, Бог змінює нас, а потім через нас працює в інших та змінює інших. Ось я хотів би зараз саме за це молитися. Щоб Бог давав нам мудрості, що нам потрібно змінювати в собі, і щоб наше змінене життя в постійності впливало на інших. Амінь.